Зараз в Україні ці президентські вибори і, напевне, і 100% парламентські вибори – це буде не стільки боротьба кандидатів, скільки боротьба цінностей, які вони в собі несуть. На сьогоднішній день в Україні відбувається боротьба за те, якою Україна буде, на яких ціннісній основі вона буде стояти. Чи це буде такий проект малоросійської України, яка буде молодшим братом Росії, чи це буде незалежна держава в Європі, яка буде належати до європейської сім'ї національних держав. І в цьому відбувається основна боротьба. І ми бачимо, наскільки потужно включаються російські технології в даний процес.